У Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі День студента святкували по-особливому. В рамках свята студенти проводили заняття замість викладачів. Також для майбутніх абітурієнтів, учнів 9 класів, влаштували концерт-презентацію коледжу. Представили топ-спеціальностей та спеціалізацій. Щоб залучати абітурієнтів та учнів, які закінчують 9 клас, до нашого студентського життя, до нашого коледжу. Про студентські роки згадав і очільник вузу. Звичайно, для нас викладачів це приємні спогади. А для студентів це реальність. Реальність зустріти нових друзів, зустріти своє кохання, отримати нові знання, просто весело провести час, розпочати будувати свою кар'єру. Студенти спеціальності облік та оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування представили дефіле адрес-коду для обліковців та фінансистів. Підприємництво, торгівля та біржова діяльність і товарознавство в митній справі представили жартівливий стендап та виступ КВК. Студенти спеціальності «Готельно-ресторанна справа» показали майстер-клас, на якому демонстрували накривання столів до романтичного побачення та представили бармен-шоу. Для гостей заходу підготували вокальні виступи та хореографічні постановки від студентів коледжу. Сонце ніч нас покушає, все на хвилину замирає, я лише знаю, що це ніч моя. Знову ця річ моя, тебе чекаю я. Випускники, які вже продовжили навчання у Львові та Польщі, також не забули привітати студентів рідного коледжу із святом. Дуже класно бути студентом. Всі мої роки, всі самі кращі моменти, які в мене були в житті, то саме тут були. Абітурієнти раду ділилися враженнями від заходу. Ще було цікаво дізнатися про цей коледж, про те, які можна професії тут вибрати. Абітурієнти залишились із хорошими враженнями та думками про вступ до коледжу, а студенти продовжили святкувати свій день.